відоме. Науково доведено, що наша свідомість створює наші успіхи та поразки. Реальність, що оточує нас, це проекція наших думок і слів. Ми самі створюємо реальний чи ілюзорний світ навколо нас. Щоб зрозуміти, як це відбувається, розкладаємо матеріальну речовину на атоми. Далі розберемо на частини атом. Він складається з елементарних частинок – електронів, протонів, нейтронів. Зазирнемо далі, з чого складається протон та електрон. Відповідно до нових досліджень, це невидимі, невідчутні поля, тобто закручена у різні боки порожнеча, закодована інформація про всю світобудову, що ширяє у просторі та в часі. Весь матеріальний світ у його красі та різноманітності, природа, тварини, люди, неоглядний всесвіт, галактики, планети, зірки – все це створене з єдиного будівельного матеріалу, з елементарних частинок, які складаються та енергетично утримуються у просторі за допомогою інформаційних полів. Але що балансує ці інформаційні коди у часі? Що вмикає і запускає програми із самоскладання різноманітної матерії? Її народження, зростання, в'янення і, зрештою, розпаду на елементарні частинки. Наука підтверджує, що в основі усього Всесвіту знаходиться божественний задум. Споконвіку було слово, так учить Святе Письмо. Слово – це божественна думка, божественна свідомість. Це сам Бог, який є першопричиною всього сущого. Весь цей прекрасний світ – ніщо інше, як проекція божественної волі, думки та слова. Слово Боже несе код про всю світобудову. Вся матерія створена і живе за єдиним законом. Весь неосяжний Всесвіт, всі елементарні частинки підкоряються Слову Божому. Все створено за єдиним принципом, з єдиного матеріалу, єдиним творцем. Сьогодні наука намагається вийти на рівень Бога, причому багатобюджетно та активно. Вони хочуть синтезувати, тобто скласти розкладені частинки і атоми назад у речовину, яка іменується нами як реальний матеріальний світ. Вони проводять експерименти з будівельним матеріалом, з базовими частинками, з яких складається вся матерія. Грубо кажучи, кинув у компенсатор алюмінієву банку та шкірку банана, отримав на виході дещо, що приблизно дорівнює їм за атомарною вагою чи кількістю базових частинок, наприклад, наручний годинник або книгу. До речі, великий адронний колайдер існує саме із цією метою. Якщо говорити зрозумілою мовою, вчені хочуть розшифрувати цей алгоритм, інструкцію із самоскладанням. Код, який каже, де і скільки електрончиків або інших частинок має бути і що до чого причеплено. Візьмемо, наприклад, шматок каменю і розкладемо на базові елементи. Інформаційне поле, створюване ними, займатиме обсяг, що дорівнює приблизно нашому місяцю. Грубо кажучи, шматок каменю містить енну кількість базових частинок – цеглинок Всесвіту, з яких ми могли б зібрати, наприклад, шматок хліба, що диявол і запропонував зробити Христу. Перетворити каміння на хліби, а перетворення Христом води у вино, а примноження хлібів та риби, а ходіння по воді та всі чудеса над матеріальним світом, зроблені Ісусом, створення очей сліпонародженому – це все керування Словом. Зародження нового життя працює за таким же принципом. Запускається програма народження нової людини. Базові частинки Всесвіту, з яких складається вся матерія, отримують інформаційний код від Бога на будівництво нової матерії, нової людини, наприклад, вас. Ваш персональний інформаційний код – це ваша нематеріальна людина, ваша душа. Вона містить закодовану інформацію про вас, на основі якої починають формуватися елементарні частинки, потім атоми і молекули, потім зародок, народжується людина, йде дорослішання, старіння і врешті-решт ваша нематеріальна людина, справжній ви, залишаєте тіло і настає смерть. Плоть розкладається та розпадається на елементарні частинки, а справжній ви повертаєтеся до Бога, щоб дати звіт, що ви робили в тілі, добре чи зле. Ми – духовні істоти, створені за образом і подобою Божою. Бог наділив нас здатністю творити з ним все прекрасне, а ми з'єдналися з дияволом і почали творити жахливе. Своїми думками, словами і справами ми поранили, понівечили себе і весь матеріальний світ тим злом, яке ми чинимо, нашими пожадливостями і страхами, жадібністю та гордістю, ненаситністю та заздрістю, ненавистю та агресією. Ми зіпсували чудові Божі картини і самі спроєктували народження хворих дітей, екологічну катастрофу і привели цей прекрасний світ до краху.
Нас може зцілити, виправити, переродити лише Слово Боже. Слово, яким тримається весь світ, і від якого ми відмовилися, і отримали замість благословення прокляття, і замість життя смерть. Цим Словом є Ісус Христос. Сьогодні підпишіться на канал «Слово Боже», вмикайте Слово та наповнюйте свої думки істиною Божою. На каналі «Слово Боже» ви знайдете багато музики та біблійних псалмів, які витіснять весь негатив із вашого життя та наповнять вас миром, благословінням, зціленням та радістю. Хай врятує вас Бог!